Ні, звернення є, просто воно не так виглядає. Ну, там немає шапки, просто так звернення. Ми зараз направляємо депутатам Київради листи, на яких пишемо, що 2 червня їхні повноваження збігають, тому що в Конституції прописано, що термін повноважень може бути 5 років. Ми виступаємо в того, щоб Київрада в неконституційний спосіб продовжувала працювати ще 2 роки і дерибанити місто Київ. Я шукаю. Я вже поклала. Толік не відлинює.